Перше приймальне відділення із 8 запланованих у рамках програми президента України «Велике будівництво» відкрили у Рахові 26 травня. Реконструкція з добудовою відділення екстреної невідкладної медичної допомоги у Рахівській районній лікарні обійшлася у 11 мільйонів гривень. Із них 7 мільйонів з державного бюджету, майже 2,5 мільйони з районного, а решта – з місцевої скарбнички. Площа приймального відділення розширена майже в 7 разів, тобто 100 метрів квадратних було дотепер, тепер маємо майже 700 квадратних метрів. Тобто все зроблено для місцевого населення, для якісного медичного обслуговування. Створено єдиний простір, на якому буде проведено в найкоротший час високотехнологічне діагностичне обстеження, діагноз і подальша госпіталізація в профільні відділення. Також створені для наших медичних працівників комфортні і сучасні робочі місця для роботи в умовах круглодобового перебування. Система рентгенівської комп'ютерної томографії «Супрія», система рентгенографічна «Перформ-Х», ультразвукова система «CX50». Сучасне медичне обладнання для лікарні закупили також за державні кошти. Мова про понад 18 мільйонів гривень із державного бюджету. Найближчим часом у Закарпатті відкриють ще 7 оновлених приймальних відділень. Одне із них презентували вже сьогодні, 27 травня, в Ужгороді.